Ростислав Павленко з нами далі, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Ростиславе, вітаю вас. Вітаю. Доброго дня всім. Реакція світу на вчорашній теракт. Ми бачили там слова співчуття, засудження, а були дії? Ну, бо ми розраховуємо на дії, ми вже бачили засудження, це співчуття. Нам, звісно, не так воно допомагає, як допомогли би ракети і дозвіл бити ними вглиб російської території. І це ж свідомий теракт Російської Федерації прямо під саміт НАТО. Які би дії могли бути у відповідь? Ну от якраз про це й мова, що під саміт НАТО, і якраз на цьому саміті і можна було б очікувати дій, при тому не просто збільшення кількості ППО, тому що таке враження, що всі ті системи, які нам обіцяли упродовж останніх тижнів, очевидно анонсують там сьогодні, очевидно завтра, післязавтра, для того, щоб показати, що от світ відреагував. Теми. Потім, думаю, що ми почуємо обіцянки щодо прискорення постачання літаків, тому що нам говорили от місяць-два. Пройшов, здається, рік відтоді, як ми почали перші чути прогнози про ці от місяць-два. От, можливо, ще раз ми почуємо щось більш таке предметне. Контексті саміту НАТО. Але кажуть, що це очевидно привернення уваги, але так само очевидно, що і рашисти по максимуму цим скористаються, і це буде, то їхній Нібензя, прості господі, буде нести, як завжди, якусь чуш, а ну, весь світ буде просто залежний від тієї позиції, яку та чи висловлювати свою стурбованість або одними, або іншими обставинами. А от на саміті НАТО, я думаю, що можна було би отримати уже не просто сигнал про членство, але і конкретні кроки до того, як ми будемо ставати членами НАТО. І на цьому етапі навіть не менш важливо, як буде гарантуватися наша безпека по дорозі. Бо нам говорять представники Білого Дому, що не буде запрошення, але буде сказано про незворотність і буде побудовано міст. Ну, це красиві алегорії, а от замість них хотілося б почути, з чого саме цей міст складатиметься, і як по ньому й треба йти таким чином, щоб ми таки дійшли, щоб берег не відсувався весь час, а от щоб, виконавши відповідні кроки, ми дійшли. І останнє, найважливіше, що буде, поки ми цим мостом йдемо, яким чином буде гарантуватися наша безпека. Просто, чи розуміють наші партнери, ну, цей теракт для українців – це, щоб нас залякати, але для Заходу – це ляпас. І якщо на саміті НАТО не буде якоїсь дієвої реакції, то виходить, що весь колективний Захід цей ляпас проковтнув. Знаєте, воно для нас дуже важливо, але мені здається, що багато з дипломатів і керівників країн Заходу не такими категоріями. Їм би головне, що хтось там добув свій політичний термін, хтось там дочекався виборів. І для того, щоб отакий підхід змінити, потрібна дуже активна робота нашої української дипломатії. І підключення до цього не лише посадових осіб, бо що скажуть посадові особи, в світі приблизно розуміють. А також всього спектру політичного, також експертів, також журналістів, також діаспори. От все це зараз має працювати як єдина система. Поки що мені не відомо, щоб воно так працювало. Влада взяла фактично всю відповідальність на себе. Ну, але зараз це не той випадок, коли треба ділитися славою. Зараз це той випадок, коли ми, отримавши настільки просто кричущий злочин, коли убиті мирні люди, коли були загрожені діти. От ми маємо використати з цього не просто максимум, а над максимум. Як це буде зроблено? Ну, буквально, я думаю, в четвер, у п'ятницю ми зможемо підбивати підсумки. І дуже не хотілося б потім пояснювати, чому ми знову маємо якісь декларації замість дуже конкретних дій.
Ну, виходить, з того анонсу, що ми бачимо, це так, нам дадуть якийсь рекордний пакет підтримки, поки не зрозуміло, що саме конкретне. Ну, і в двері НАТО для України відкриті, як ніколи, Україна, як ніколи, близька до того, щоб вступити до Альянсу. Ну, все те, що ми чули, власне кажучи, не тільки останні там 26 місяців, а й задовго до того. І виходить, що, ну, ми стали політичними заручниками вкотре виборчих перегонів у США. Там добре, що вже хоч в інших партнерів ті вибори закінчилися. Але воно не зрушується з місця, виходить? Ну, так от, ми досягли небувалих успіхів, успіхів у нас не бувало. Та, от, щоб такого не було, ну, тут от якраз треба, ми ж так боремося за свою суб'єктність на міжнародній арені. Оце поле для суб'єктності. Але для того, щоб суб'єктом бути, ну, то треба діяти так, як нас вже Європейський парламент починає настанови давати, що ви об'єднуєте всі свої можливості. Вести всі свої сили, не грайтеся тут внутрішню політику, не діліть, не намагайтеся відкинути опозицію, не намагайтеся ущемляти своїх експертів, а задіюйте всі сили для того, щоб свою позицію донести. Ну, здавалося б, це елементарні речі. От хотілося б, щоб це було зроблено. Ну, поки ми такого не бачимо, знов таки, ну, нам влада ж любить розказувати про якісь дива, чудеса вперше і таке інше. Ну, от побачимо, що воно вперше знову зробить. А ще сьогодні у нас засідання Радбезу ООН. Нічого ми там не очікуємо. Взагалі від нього повна криза інституції. Може, ми його там скликаємо для проформи, тому що треба їм всім вкотре зібратися. Ну або вкотре поговорити про те, про що говорять всі з 22-го року, з вересня 22-го року, коли і в США виходили люди на акції протесту, що ООН потребує реформ. Це очевидно для всіх. Збиратися для проформи і рішуче засуджувати і глибоко співчувати. Ну, це ні про що. Ну, я ще додам, що Росія, прости господи, зараз головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми себе можемо уявити оці всі так, це, ну, це просто нонсенс, великий геополітичний нонсенс. Так, країна, яка вчинила теракт проти дитячої лікарні, головує в Раді безпеки, яке скликано через теракт в дитячій лікарні. Ну, це я вже про педофілів не буду знову цю аналогію проводити, Нацрада не розрішає. Поділити той самий, те саме обурення, але тут, от тут уже справді момент, що треба, ну і теж, знаєте, от в момент цього теракту, ну зрозуміло, що ми всі бачили, як кияни кинулися на допомогу. Але найкращою допомогою там від нашої дипломатії, від наших урядовців і таке інше, було би сідати на телефони, сідати там на машини і літаки, і робити все для того, щоб це не було якоюсь формальністю. Та от, ну, скликати Радбез, це такий, знаєте, як в футболі кажуть, стандартна комбінація. Та не знаєш, що робити, скликає засідання Ради безпеки з відомим результатом. Та, в абсолютно абсурдний такий в абсурдних декораціях, навіть скажу, та все це відбувається. Ну, але ж є інші способи, які можна було задіяти. І власне щодо, я думаю, що можна було б і робочі групи тут скликати для того, щоб ті документи, які навіть, думаю, заздалегідь вже погоджені на саміті НАТО, звучали би дещо по-іншому, зважаючи на цю ситуацію. Ну, зато Верховна Рада видала спільну заяву керівників фракції, сказавши, що це справді жахливий злочин, і закликавши всіляко допомагати Україні. Це також важливо, але це речі, які мали би лише супроводжувати конкретні дії і ініціативи. Ну, а так ми десь залишилися трохи глядачами, і це точно не свідчить про ефективну політику. Реакція суспільства вчора. Ми бачили всі ці кадри. Кияни вервичкою з рук в руки передають воду. Черга зі швидких. Там, ну, люди об'єднались як ніколи. Бізнес, всі. І паралельно ми ще бачимо блогери, мільйонники, Інстаграм, Тікток. Все оце з паралельної реальності людей, в яких тільки з мозку є один спинний. І вони прямо на своїй мільйонній аудиторії несли російські наративи. І прям, ну, нам всім цікаво. Це тому, що вони ракушки і на Балі сонечко напекло, бо з Балі пишуть це. Діти не винувати, хай політики домовляються, треба вже мир. Ну, це чисто російський наратив. Чи це за гроші, чи як це? Ну, і я не бачу, чесно кажучи, активної протидії. Наш же цілий марафон існує для того, щоб протидіяти, як там кажуть, російській пропаганді.
Я щось активної протидії тут не бачив. Власне, блогери, але вже зі знаком плюс, фахівці, та розказували, що це російська ракета. Мені здається, що це швидше з'явилося, здається, у Ігната, ніж потім у СБУ. Про те, що це за ракета, це Х-101 чи Х-101. Про те, що ніяка це не зенітна ракета, це таки російська крилата ракета, це злочин росіян, свідомий, вона йшла на ціль, та характеристики її там останніх секунд польоту показують, що от вона на що націлилась, туди і влучила, що це злочин, що причому тут ці всі плакання про мир, якщо йдеться про Росію, яка вбиває дітей, вбиває лікарів і творить акт геноциду фактично. От хотілося б більше тут і з дії з боку, ну, у нас же ж цілий марафон, у нас же ж є цілий сон, ми цілі бета-ферми там про банківських блогерів. От хотілося б їхню роботу побачити. А то справді повилазило ці сонечка, тому що хтось там в рот води набрав, хтось там не знав, що робити. А росіяни, на жаль, знають. Ну, тим більше, якщо вони планували теракт, то вони планували, звичайно, і інформаційну підсвітку. Да? Якесь падло розказувало, що це українська ракета. Якесь там не менш, значить, даровите створіння несе про те, що от як-то треба міритися. Повилазили оці всі недобиті ОПЗЖшники, теж почали розповідати ці всі історії, примір во всьому мірі, ну, зокрема, і так далі. Та? І лише під вечір трошки от розкочегарилися, то після того, як вже медіа-волонтери зробили свою роботу, та, вже тоді ми в СБУ почули, що так, таки так, це російська ракета, от свідчення. Побачили і більш активну роботу, мабуть, і за кордонами медіа, бо там корпункти включились, ми побачили, що до вечора все-таки ця історія пробила цей лід, бо здавалося всередині дня, що ну як так, ну це друга Буча, та? Це другий там MH17, це теракт ну, року, мабуть. Нічого так, десь ледь-поледь, ну ні, до кінця дня це вже стало провідним в західних медіа, і потрошку вже і наші попідключалися. От тут хотілося більше професіоналізму, бо неясно, де ділися 2 мільярди гривень, які явно можна було не на марафон пустити, а на набагато ефективнішу підтримку Збройних сил. І паралельно разом з колишніми ОПЗЖшниками ще одна невгамовна депутатка, якій бракує уваги від провладної фракції, вона накинулася вже і на головкома Сирського, і на командування повітряних сил. Їй теж сонце напекло, чи аж настільки бракує уваги? Ну, тут, мабуть, до спеціалістів з інших та, питань, не з безпекових і інформаційних. Але, якщо серйозно, то, от, бачите, дехто з її навіть партайгеноса звертають увагу. Там, в комітеті знову постає питання про її відсторонення. От давно пора це зробити. Ну, і, чесно кажучи, на мій погляд, вона вже достатньо наговорила, щоб і правоохоронці звернули на це увагу. Бо шельмування більшого військових, ну, годі пошукати. І якщо Банкова любить скрізь шукати російське ІПСО і наративи ворога, ну так от Фейсбук, тепер уже і Телеграм, і що там іще безугли, і цілком собі джерело. А стосовно ОПЗЖшників, вони, погодьтеся, дуже довго трималися, щоб не показати те, що вишиваночка насправді накладна на них. І окрім Новинського, ви ще в кого бачили? Бо я тільки Новинського бачила. Там оці, які не зовсім ОПЗЖшники, там радше слуги, там Дмитрук чи як його там теж почав промір у всьому мірі, там і всяке подібне. От, тобто, ну, чому згадав, бо вони ж там зараз ті, хто зі слуг повиходив через те, що надто вже любили Росію, потім опинилися у цих групах, на які розпалися ОПЗЖ. Ось, то, ну, що називається, давно попереджали про це мало статися, і от вони дочекалися. От вони думали, мені здається, що якісь там психологи робили якісь розклади, карти малювали, і думали, що, ну ні, ну, така трагедія, от вона все-таки має призвести до того, що українці почнуть шукати мір любою ціною, і отут от на білом коні, значить, чи якого там кольору у них коні, виїжджають оці всі любителі міра з Росії і починають розказувати. Я думаю, що давно пора, там, Європейська солідарність ще 2 роки тому зареєструвала законопроект, з місцевих рад їх просто вигнать, оскільки
Верховної Ради справді Конституція забороняє вигнати, але Конституція не забороняє позбавити їх можливості брати участь в роботі Верховної Ради, голосувати, в комітетах сидіти і по-іншому, по-різному шкодити. Тоді і у слуг, оскільки у них з 250 депутатів голосує там за ледве 170-180, то і вони б ішли не до воєннопленних, які зараз, здається, бунт уже починають піднімати. Бо то оце їм, то мір їм любою ціною, то їм, значить, московські попи. А я ще хотіла зауважити, що і Дмитрук, і Новінський – це ж особливо божественні московсько-попами благословенні. Так чи... прошу дуже, це ж одна історія. Це ж одне... Чому ж, власне, так важливо розібратися з московськими попами? Йдеться ж не про церкву. Йдеться тим більше не про віру, не про особистість, а йдеться про цілком конкретну структуру, яка підпорядкована Москві, яка діє абсолютно суголос загальній російській машині. Бо один механізм посилає літаки з ракетами, а інший механізм запускає оці от всі темники для того, щоб промівати мізки. І тому... Так само, як важливо розбудовувати протиповітряну оборону, так само важливо розбудовувати інформаційну гігієну і оці всі щупальця відрубувати. Тому тим більше, от у нас на тиждень затримали засідання Верховної Ради, там міністрів ще не можуть познаходити на вакантні посади. То от коли засідання нарешті буде, доведеться відповідати на питання, де закон про заборону Московської церкви. І прям суворо так. Дякую дуже, пане Ростиславе. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».